Ми добре знаємо традиційний стиль російської дипломатії. Його можна коротко назвати російською мовою – розвод і кидок. Очевидно, що розвод вже відбувся, оскільки десь неофіційно обговорюється варіант здачі ГТС, чи то у вигляді спільного підприємства, чи консорціуму, чи оренди, в обмін на так званий здешевлений газ. Тобто, очевидно, що це вже десь робоча версія. Ну, а кидок буде, очевидно, пізніше. Оскільки, якщо ми звернемо увагу на тенденції на світових енергоресурсних ринках, то ми побачимо, що на тлі економічної стагнації в Єврозоні, на тлі економічних проблем в Східній Азії, Японії, зокрема, тенденція основних енергоресурсних ринків вугільного, нафтового до зниження. Якщо газ у нас зберігає прив'язку до нафтових цін, це означає автоматично, що газові ціни будуть також знижуватись. Більше того, «Газпром» зараз офіційно визнає про те, що він буде йти на зустріч і буде знижувати свої експортні ціни в Європу. Таким чином, омріяна в лапках деякими нашими посадовцями ціна, яка вже неодноразово з вашою допомогою звучала в ефірі на шпальтах видань, у $260 за 1000 кубічних метрів, яка нібито зараз видається панацеєю від всіх економічних і фінансових проблем України, буквально за рік може виявитись абсолютно співвимірною і точнісінько такою ж, по якій отримують цей газ наші західноєвропейські партнери. Себто ситуація кардинально не зміниться. Я називаю цей сценарій «Харківські граблі-2».